Запис. Все, привіт, друзяки. Так, малесенький підсумок, кінець робочого дня. Хочемо трошечки підсумувати робочий процес, що зробили, що плануємо робити і так далі. Так, то у нас який там другий день, так? Чи який? Другий робочий день. Тут, наскільки ви пригадуєте, ми вирішили вирізати зразок, фрагмент. Фрагмент цього, цього орнаменту на окремій дощечці, такій тренувальній. От тут вже Андрій. Чекай, ми показували там тому відео. Ти вже щось був зробив чи ні? Не було додаткового рівня. А, так. Да. От в минулому попередньому відео було зроблено, от чітко от видно, Андрій зробив до такого вигляду. От тут вже він трошечки проробив. Трошечки проробив, так як я також проробив, як для зразка. Ну і відповідно для себе, я розумію, шукаю той оптимальний, ту оптимальну пластику. От. Тут є, тут ще буде поправлятися, але вже наближено до... до якогось фінішу наближаємося, що стосується того сегменту, того куска одного. Він повторяється, нагадаю його, тут багато. 8 штук. Таких 8, так? Да? Угу. 8 штук. Ну і вже розочку почав робити, ну так, типу, щоб хоч розуміти. От, я якби проробив цей фрагмент весь, якусь трошки порозкладав більше по планах, і відповідно Андрій вже сьогодні займається десь з обіду, так? Десь, ну, десь да, пару годин. Вже зараз вечір, закінчуємо вже помалу. Ну, от так він працює. Ну, кажу, це перша робота. От прямо із... Ну, я вже бачу, що є просто більш впевненіше працює, тому що тут нема дуже що губити. Да, там. Не получиться, то не получиться. Получиться, то добре. Може, навіть краще, коли щось буде не получатися, тоді можна тут робити якісь... якісь поправки і вже на основній деталі вже можна буде собі сміло працювати. Ну, от так. Ну, зробимо такі кілька ремарок стосовно там, думаю, вам буде то важливо, як новачкам, так як Андрій новачок в цій справі. І що тут варто робити? От варто, так як я, допустим, вже посадив на якісь глибини, поопускав оці ті, блін, як їх назвати? Ковбаски. Ні, ковбаски. Коротше, це ці листки, я поопускав, назвемо їх також листки, просто на задньому плані. От, вже якісь є товщини, більш-менш, тут вже буквально. От, і Андрій також різав, але він, типу, орієнтувався собі якби просто окоміром. Ну, також має право на існування, але, ну, в принципі, так для вас, напевно, щоб собі орієнтувалися, то можна просто взяти штангель, тобто вже собі вимірювати, тут таку відправну точку, от виміряв собі, що от є така глибина, і відставив сюди, типу, ага, значить, тут ще треба от стільки знімати, там, ага, стільки, значить, от так. І тоді одне відносно другого, тут ще садимо оцю, цей листочок, ту ковбаску. А так як дивимося вже поряд неї, ця стоїть нижче. І відповідно там на рисунку також. От. І також вже автоматично вона також буде нижче там, умовно. Там, не знаю, піднімається, тут знизу вверх піднімається. Ну, так як типу, винирює звідти то сюди. Десь от сюди йде. Під квіточку. Ну і так, в принципі, крок за кроком, одне відносно другого. Так само тут, оця така, цей такий листок, він якби йде, тут треба, зараз ми говоримо от про саму верхню грань, також треба її брати, якщо звідси точка пішла і... На спуск. Та, от так, воно трошки зараз йде і заломалося, ну, типу, дійде і потім пішло, бо треба впустити нижче. А її вже треба починати... Коли опускаєш, та, коли ти хочеш опустити нижче, то вже відповідно треба думати вже в тих от точках, що воно йде нижче. От і коли. От то все, типу, там зняти можна.
І тут також плавно, плавніше, так трошечки воно пішло сюди, потім трошки вверх. Ну, ніби той орнамент якби простий і складний одночасно. Тут як з якої точки, що дивитися. Звісно, тут. От, і коли зрізаємо, ну я не знаю, не буду зрізати. Просто так поки що помалюю. Вже Андрій хай зрізає. От, так само тут цей листочок, він трошечки так якби розвертається. Розвертається в ту сторону. От ця площина, вона якби. Так, і виходить сюди. От сюди виходить на малюнку. Можна її, в принципі, туди завернути. Ну, я тут так якби проявив її сюди. Ну, краще, мені здається, що її краще сюди завернути. Зараз позначу олівцем, щоб вам було зрозуміло, що я збираюся робити. Типу, він тут відкритий, а там буде закриватися. Тут відкритий, а там він закривається. Ну, потримаю трохи. Що йде мова? От воно не туди пішов. Він там так якби закривається. Ну, так, таке. Чуть підправив. Чуть туди-сюди. Ну, але загалом. Загалом. Рухаємося далі. От. Андрій вже почав тут. Також я накинув квіточки. Андрій також почав вже тут квіточку накидати. Тут так само ще треба садити. Чуть отут цей листок. Відповідно, трохи нижче. І більш такими плавнішими рухами. Отіпа такими. Поменше, щоб було от тих складок, тому що кожна складка, особливо на листку, листочок, він же ж, типа, як то сказати, дуже такий легенький. Ну, потримай. Типа, він такий максимально має бути легкий і повітряний. І кожна складка робить його трошки тяжчим, скажімо так. Оці всі переходи, вони мають бути. Ну, десь місцями можна й дати жорсткий перехід, але в основному. В основному він має бути десь такий плавний. От між гранями має бути плавний. Ну, зламаю, то зламаю. Ну, навіть отак. Знову тут. Більш плавніші такі.
само тут. Это где зачистка? Вот, если взять и сравнивать, типа так больше, вот эти типа листки, они такие больше, типа как бы помнят, выглядят, видишь? Ви пам'яті, ці такі вони більше. Просто то прийдеться потім шкурити, а шкуркою воно зробиться таке, воно таке буде трохи грубувате, ну, блін, як пояснити. Воно легке, чим більше складок, тим типу, виглядає тяжче. Ну і так само тут потім, я так розумію, ти потім тут зачистиш, то ж одною цією нашою блатною стамеською робиться. Кажете, тою любимою. Сказав любимий, зразу зрозумів якою. Ну і типу ж цією одною стамескою. Ти можеш на початках робити, якщо тобі так зручно, робити таким чином, типу ж з мушками, але потім, потім треба все одно ті площини вирівнювати. Та. Ну от такий, в принципі, підсумок. Є думка, як пришвидшити. Є думка, як пришвидшити весь цей процес робочий. От. І будемо її застосовували швидше за все. Ну і відповідно вас повідомим. Коротше, така історія. Такий підсумок на сьогоднішній день. Коментуйте, підписуйтеся на канал і ставте лайки. Все, зустрінемося.